не вміє, я допоможу. Так плетуть маскувальні сітки для військових у волонтерському пункті на вулиці Маразліївській, 14А в Одесі. Працюють із 9 ранку до 6 вечора. Сьогодні сюди прийшли понад 60 людей, одна із них – Вікторія. Я новенька, я робила це не часто. Ну, по принципу змійки, мабуть, так це можна назвати. Закрити всі лінії сіточки. Не сильно натягивая, и чтобы это было. Сделать пятна, как у коровки. Пятна сделать, да, чтобы было красиво. Допомагає плести сітки і Анна Некрасова. До війни жінка працювала піарницею. Наразі, за її словами, роботи немає. Тому останні 3 тижні провела тут. Розповіла про технологію плетіння. Ми оплітаємо кожен куточок, тобто ми робимо такі квадратики, от, щоб вся сітка була покрита тканиною, щоб вона захищала наших захисників і взагалі не було видно, хто за нею знаходиться. От, ми плетемо з різних тканин, нам люди, волонтери так само приносять тканину, дівчата в іншій кімнаті її нарізають, і ми складаємо її в коробочки, і потім беремо і собі її плетемо. Координує ініціативу волонтерка Юлія Кривенко. Жінка розповідає, основа виробу – це рибацька сітка, в яку вплітаються тканеві смужки. У залежності від місцевості, на якій перебуває певний військовий підрозділ, підбирають кольори. Розмір сіток також буває різним. Зараз у нас замовлення, наприклад, 7 на 3, 6 штук. От ми маємо зробити степ, 7, степ, да? 7 на 3, 6 штук. Це в нас зараз таке замовлення, одне із таких, що зараз на всіх стінках робиться. Перед цим у нас був асфальт, перед цим ще був пісок. Тобто в залежності все, що вони, в залежності, ну, важко з тканиною підібрати там чітко всі, але в принципі справляємось. Від початку війни спільними силами вдалося зробити понад 100 сіток, розповіла волонтерка Марина Бойко. Тих, хто не вміє, навчають. Наразі найнеобхідніша тканина. Нам допомагають деякі і там фабрики, у когось там підприємців може бути, але велику частину цих матеріалів для плетіння сіток привозять звичайні люди, от які побачили об'явлення про те, що працює центр, що потрібна тканина. Це камуфляжного кольору тканина, коричнева, зелена, пісочного кольору, сірого, і ми її вплітаємо потім, ми нарізаємо на такі стрічки, вплітаємо. Окрім сіток, тут також виготовляють маскувальні костюми. Один із таких робить Світлана Писаренко. Жінка каже, що працює над ним 4-й день поспіль. Це називається марушка. Воно як кімоно. Тут є дирка, бачите? Воно так через голову одягається і таке, як ром. Закриває військового. Да, воно закриває військового, коли він десь лежить, чи хоч не хоче, щоб його помітили. Дуже це кропітка така робота, ви бачите. Сітка 2х2. На кожен вузлик ми маємо прив'язати або листочок, або травичку. Через один чередуємо, кольори міксуємо. І так гарно в нас виходить. Через одну, бачите, як гарно? Тканина, листочок, травичка. Ось іде запихання, зав'язане. Ольга Лапшина, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.